Відділення Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області активно працює в регіонах. Нещодавно побували на відкритті музею олімпійської слави у Яблунові. Опісля на місцевому стадіоні відбулися дитячі змагання. До гірського селища виїжджали і наші журналісти. Керівник обласного відділення Національного олімпійського комітету України Мирослав Карабін впевнений в тому, що потрібно розвивати масовий спорт та фізичну культуру. Про це він говорив на відкритті Олімпійського музею в Яблунові. З його слів, саме з таких юних сільських спортсменів і виростають справжні олімпійці. Музей цей не перший, але я щиро вражений, що все-таки не така вже велика школа, навіть ми маємо такий музей. Тобто це говорить про те, що є фанати, є люди, які переживають і дбають для того, щоб були музеї, і наша молодь мала з кого брати приклад. Ідея створення музею належить вчителю фізичної культури місцевої школи Віталію Абром'юку. Він каже, що діти повинні знати не тільки історію олімпізму, але й доторкнутися до речей, які належали великим спортсменам. А їх у музеї чимало. Музей – це є популяризація олімпійського руху серед учнівської молодості. І ідея в тому, аби діти наші виховувалися на принципах доброти, чесності, порядності, які, власне, виховує олімпійський рух. А ще на свято завітало чимало відомих спортсменів, серед них чемпіони світу, Європи та учасники Олімпійських ігор. Одна з них, Надія Діденко, учасниця трьох олімпіад, відзначила, що такий музей мав би бути у кожній школі Прикарпаття. Мені здається, це дуже потрібно дітям, тому що діти мають до чого йти, їм це подобається. Вони беруть приклад з тих олімпійців, які до них приходять. Я гадаю, що має бути в кожній школі. А потім на стадіоні селища відбулися змагання серед школярів. У гості до яблунівчан завітали команди із Коломиї, Верховини та сусідніх сіл Косівщини.